Натюрморт з шахами та череп з висушеними маками – все це роботи Інни Буглак. Їй 30. З 14 фотографів вона наймолодша. 7 років знімає натюрморти. Каже, це її хобі. За її словами, через свої фотографії передає свій внутрішній світ. Завдяки нашому минулому керівнику я розкрила в собі таку здібність до фотографування саме натюрморту. І на цій виставці представлено 3 моїх роботи – це 3 натюрморти. Кожна робота потребує багато часу і 50%, можливо, навіть більше – це вже обробка фотографії, коли вже все знято. Тобто їй потрібно чимало часу допрацьовувати, іноді потрібен тиждень чи два на те, щоб побачити всі ті деталі. Олена Ісаченко, старша наукова співробітниця художнього музею, говорить, що чорно-білу тематику обрали, аби не відволікати кольором від сюжету фотографії. Лінія, градація, кольор, вона привертає увагу до теми. Родзинкою нашої виставки є те, що на цій виставці представлені твори митців, які працювали в нашому художньому музеї фотографами. Саме 14 авторів працюють у жанрі пейзажу, натюрморту, тематичної картини. Фотовиставка триватиме до 8 жовтня. Ольга Онищенко, Олександр Сидько. Новини на Суспільному.